Так, привіт, народ. Ночка сьогодні була їбанута, нахуй, підараси нахуй не дали поспати. Не тільки, як завжди, нам та Одесі, на півночі та півдню, но і ще й, блядь, решті України. Тому я сьогодні трохи цей замучений, заморений. Простіше казати, зайобаний. Перед турніром вирішив трохи прийти в себе, побігати в Легасі. Якось так. Вау. Красиво. Просто красиво. Просто мені подобається, як воно все зроблено. Ай, красавчик. Ай, красавчик. Ладно, поїхали. 15 рівень. Зараз щось буду робити. Так, я не пам'ятаю, що в мене. Так, доступне нове завдання. Добре. Якщо воно доступне... О, кімната на вимогу. Все. Зараз кімната на вимогу. Одразу треба зробити тут. Я, як завжди, буду потрохи перероблювати всі речі, щоб в мене... Так, треба музичку накинути. Карта Хогвартсу. Я зараз хочу зробити так, щоб в мене... Ага, ось вона, да? Це таємні кімнати. Тіні крипти. Кімната на вимогу, все. Та боже ти мій, що ти робиш? Ну, скоріш за все, з цього не потрібно залазити. Так, зараз щось повинно бути. Ревеліо. Ревеліо. Ну. Туди пташка полетіла. Я зараз, каже, нічого не відстежуєш. А як же кімната на вимогу? Мені здається, десь на горі повинна бути. Ревеліо. Боже, ти можеш потрапити в ці... О! Я майже вгадав. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Там орки в пачках? Чудово. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done. Дякую, професор, но вона сама. Shall we? After you, Professor. Йди туди сама, стара. Так. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever.
I'd only що ми planned тут to будемо робити? suggest to you how to find it. Професор, я By знаю, що її walking потім past that bit спалять. of wall, focusing on what... Revelio. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Оу, барикадка яка. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ну, давай. Що там? Ну, норм. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Так, а в мене я таланти не вивчив? Мапа, завдання, збір... А, ось таланти. Ось це мені потрібно. Ось це потрібно для того, щоб зараз зробити для себе другий цей. О, да. Тут буде люмус. Зникнення. Ця річ. Давай Іванеску. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Добре, професор, Where in але Merlin's давай. name is that elf? Так, а що ми будемо робити? Нам же потрібно тут все зробити Revelio. від себе. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. А, він тут не бігає. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to А, rest. Баба Яга. Revelio. Accio. Та все, награвся. Що тут? Кофійку бахнути можна. Там же нагору так можна запригнути, я так розумію. Ладно. Ага, ти не бажаєш мене туди пропускати. Incendio. Так, ладно, тут якась дивна річ повинна бути. Accio. А, ось так треба було зробити. Так, шарфік якийсь. Revelio. Тут більше нічого нема. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, я цей вот. Да, так ти просто так не бажав, да?
це зробити. Accio. Ладно, там я забрав Hope щось, this isn't as поїхали далі. precarious as it looks. Revelio. Я вже сундук бачу. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Reparo. А він не хоче збиратись. Revelio. Так, там я був. Мені трохи кімната вирішила, що мені потрібна ванна, що за нахаба. Тому що ти воняєш. Revelio. Так, там був. Що тут? А, воно само себе буде гострити. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Що, нічого нема? О, What was that? Was that a golden snitch? Golden Snitch. Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Ай, так, давай. Accio. Revelio. Мені потрібно туди якось пробрастись. Accio. Він не хоче. Так, добре, тоді з іншого боку. Accio. Та що ж ти такий рахітичний, слухай? Revelio. Да. Expelliarmus. Accio. Щоб думав, я не Incendio. зможу це зробити. Revelio. Так, ну все, я там все залутав, виходить. Щось є на горі. I hope that house elf can find us in here. Ладно, чорт з ним. Я ж кажу, трохи сонний сьогодні. Обана. Добір. Я не знаю, як тебе звуть, але ти будеш Добір. Хоча ні, я тебе Yikes, бачив. careful. Huh? А, Oh, Дік, все. there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here.
Зовсім мало. Is this the Нічого не student? змінилося. Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Свіжих очей. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. А зуби у всіх, як голливудська усмішка, не посмішка. Мені здається, це доводиться. Вау. Ну, що, мені подобається. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing Можна what you чекати, do що with the побачиш, що space. зробити з цим місцем. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand Добре, the effects добре, of добре, anything in добре. which one is clothed. Ви розблокували стіл. Давай подивимось, там в мене щось є. А, дублений плащ, він поганий, да? Ну, окей. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Подивимось, бабусь. Професор, точніше, професори, подивимось. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Вісім, да, скористаюсь. I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Вау. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to Ти purchase що, them. бабу? They Я can also be нічого collected by купувати не vanishing буду. objects in the Я буду room, лише such as the продавати. chairs you vanished earlier. In fact, you Так і що should я have enough повинен свої resources гроші for now. віддавати I комусь see. незнайомому? Навіщо воно Can мені I потрібно? regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Так, де воно? Ось воно, да? Давайте заховатися поки що не буду.
Так, зілля варіння. Так, що мені потрібно? Малий готичний. Еклектичний стіл. Ботанічний. Ось він як. Ну, я вважаю, треба ставити цей. Де б його поставити так, щоб він мені не заважав. Так. Далі мені потрібен що? Мені травологія потрібна. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Стіл для визначень в мене є. Меблі не потрібно, ілюстрація не потрібна. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Затримаюсь трохи на випадок, якщо... Да, я хочу. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. Дуже добре, First, you'll need to потрібно gather зібрати some трохи moonstone. місяців. В мене є You can місячний acquire камінь. it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Що потрібно зробити? I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. На свій Why don't you try it я on the зрозумів, walls це and інтер'єр floor? робити. На інтер'єр я якось... Так. Настінних прикрас 5, декору підлоги... Я зрозумів. Настінні прикраси. Крилате дзеркало, овальне дзеркало, дзеркало... Ну, я поки що так роблю, щоб воно все було просто... Так, це я зробив. Зараз що там? Треба підлогу, да? Ілюстрації. Килимок. Науковий, ботанічний. А що, я тут не можу покласти його? Тут я не можу його покласти. Так, що я ще можу зробити? Так.
Квіткова полиця. Це 2. Що ще тут є? Еклектичний, готичний світильник. Це 3, що ще можна поставити? Ну, якось так постоїть. І я хочу ще поставити якийсь цю річ якусь. Good work. Shall we move on? Потім я все це буду міняти. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. Взятися за The зміни. altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Ну, і треба буде ще один левел вкачувати, щоб відкрити ще більше цих. Just aim your wand at any conjured item. Так, and змінити perform стиль the об'єкту, altering змінити spell колір to предмету, customize. налаштуйте розмір предмету. Окей. Так, це ж, да? Ага. А, я ж скохтив рано, мені потрібно взагалі ці робити. Де на фіолетовий? Окей. Це все потрібно буде перекрасити. Добре. Давай з тобою будемо мінятись. Стиль змінив. Колір змінив. А як... Ага, Z. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. Більше You can use the ще altering більш spell просунути. directly on the room's architecture. Try these new designs Ah, on the ось. floor or balcony. Try aiming at the floor or at that Змінити балкон або підлогу кімнати. Вау. Це як ванна кімната. Це не подобається. Цей подобається, цей прикольний. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Дік, чи не Of могли би course, ви... Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and Дік, talk що to ти Deke when робиш? you're ready. Якщо ти зробиш щось без мене, я тебе вижену звідси. Ой, побалакати з Діком. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Справжнього і земного я буду краще на темній і таємничій кімнаті.
Давай I would like місячно. the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds Я сюди буду perfect. приходити відпочивати. Да, я столик такий зробив великий дуже сильно. Так, ну добре, нехай так і буде. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Дякую, Thank you, професор. Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. А це що таке? А. Ну слухайте, в мене непоганий номер в цьому отелі. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Дякую, Professor. професор, I я shall keep an eye пильнуватиму. out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Так, що потрібно робити? По-перше. Так, і залиш. Нормуль. Так, а що в мене взагалі тут ще є? Сезонні декорації нема. Статуї нема. Столи. Мало столів. Да, дівчат сюди не покличеш поки що. Все, тоді що мені потрібно робити? Що там? Ага. Зараз. А як їм користуватися? Я зрозумів, як їм користуватись. Ага. З якого боку до тебе підходити треба? А, ну, давай так поставимо. Зараз подивлюсь. Так, мені потрібно це робити. Так, поки що готуйся. Так. З цього боку можна. А, тебе будь-як ти поставиш, так тебе і можна. Ну добре.
Так, золототисячник. Нехай росте. Я думаю, мені 5 хватить. Так, 5 мені повинно хватити. Вистачити. Так, далі. Шарпа. Доручення. Щоб я перевірив себе під дією максимального зілля та едорусу. Він хоче, щоб я випробував на собі зілля фокусування. Я знаю, що зілля та рецепти можна знайти у Піппіна. Мій довідник не допоможе мені у виконанні цього завдання, але пам'ятка все одно стати на догороді. Зілля фокусування і едорус одночасно. Блять. Едорус. А де? Невидимості, мандрагора. А, зілля фокусування в мене немає. До Піпіна потрібно їй. Ну, окей, гоу до Піпіна. Мап. Так, а що тут? Я потрібно необхідно дещо доставити. Думаю, моя пропозиція може вас, будь ласка, завітайте до Кремлі. А, я якраз до тебе і бажаю прийти. Мапа. Хоксміт. Зілля магічне. Хоча мені і туди потрібно буде. А де ти? Ладно, мені все одно туди кудись потрібно. Off on another adventure, are we? Так, і зараз шукаємо тут не те. Я таланти відкрив. Рій метеликів. Давай на коксі. Ну, я не вмію відчиняти поки що. Hello there. In the market for potions, are we? Вітаю вас. Так, What can I по-перше, do for you today? фокусування. A wise decision. Thank you. Зараз. I hope to see you Зараз, again. чоловіче, я зараз Farewell for повернусь. now. Мені потрібно просто перевдягнутися. Зробимо так. Там ще щось, да, вийшло? Так, і тут потрібно зараз тебе Мені потрібно перевдягнутися. What can I do for you today? A wise decision. Так, Thank все, я все купив. Так, ну все інше я можу збирати. I hope to see you again. А можна Farewell мені for now. одразу в цей виходити? Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument.
constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be Окей, happy to help with the давай delivery. допоможемо. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look Зараз, в at мене her мітла вже potion є, можна recipes на one мітлі. day. Швиденько цей. Полетіти. Так. А є в мене fast travel туди. Мапа світу потрібна. А fast travel-а нема. Пробування мир. Ай, треба буде це все по... відкривати. Так, а я можу звідси вже використовувати мітлу? Повинен же, правильно? Поки що ні, не можу. А якщо зараз? І зараз не можу. Accio! А коли я зможу використовувати свою мітлу? Чи я ще в Хоксміді і мене це... Опана. Туди пройти не можу. Та зараз. Дай я вийду з цього. Incendio! Accio! Я чуть було не спалив. Книжоночку, так. О. Ну, полетіли. Погано, що немає змоги просто-напросто брати і десь тут. А куди ці шпали ведуть? Треба звикнути до керування ще. Ай, красиво. Ладно, це я потім назбираю ще. You're the little sod that saved Treadwell. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Levioso! А я таки думаю, а хто це такий? А я не можу. Я не можу нічого відкрити. Ладно, я зрозумів. Ну як і казали, треба спочатку по сюжету пройти, повідкривати всі свої ці. Як їх звуть?
Спочатку треба повідкривати всі ці. Всі спели, а лише потім, після цього починати шукати по світу, бігати. Revelio. Підійміть багнюк. А, багнюка за язик? А ну давай підіймемо багнюка за язик. Де ти там багнюк? Багнюче. Levioso. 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 Accio. Incendio. Levioso. Все, підняв багнюка за язик. Always late, that Pippin. Вітаю. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. I'd rather not, but if you insist, so be Я не it. хочу I do insist. пити. Ах, боже мій, де воно це? It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. No, I'll okay. not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. А, If так ти I were працюєш you, на I'd цих? forget I heard that. Very well. I shall let На Mr. Pippin популяшок. know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? А давай показуй, стара, що в тебе є. What are we looking for today? Ой, та ну тебе. Давай. Thank you for stopping in. I appreciate it. Nice to see you again. Likewise. What can I help you with today? Гроші давай.
I'd like to ask you a few things if you don't mind. What would you like to know? Що ви можете про селище, звідки ви, що ви можете Ні, все. Just having a look around, if that's all right. Я дізнався Of все, що мені course. було потрібно. Please, let me know if you find anything that interests you. And thank you for stopping by. Так, ага, Це що у нас? Я гадав, що це як у Відьмаку підійшов. Зробив. Always been keen on Keenbridge. Hang on to your valuables. Ладно, поки що я цим не буду Revelio. займатися. Ти що? Ти що, вилізти не можеш? Гриби давай. Come now, don't be stingy. Revelio. Якийсь квест ще є. Ну, в принципі, непогано. Так, на башку якийсь предмет. Якась мантія, яка мені не потрібна. Так, що ще тут є цікавого? Що бачимо? Мадам, я вимушений вас пограбувати. Ага, це... З Мерліном якась річ. Ой, книга зіль. Зіллічка. Revelio. Ну да. Як то кажуть, ну да, пішов я куди подалі. Знов, да, там. Та ну перестрибнити. В кришах ми не вміємо лазити. Ну добре, так, що в нас тут? Цікавого ще є. Доручення, так. Дедалові доставка. Повернутись до Піпіна. Давай до Піпіна полетіли. Та що ти будеш робити? Я не це... Мені мапа потрібна. Як же вона незручно зроблена? Мапа Хоксміта потрібна. Так, давай. Куди? Десь годинку ще побігаю, потім піду поїм, да десь в 3-4 запущу стрім. Якраз перевірю, як там працює цей блустак. Сюди ж треба. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. I delivered the potions to Fatima Lawang. Very good. And did she cause you any trouble? I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. By the way, I found this book of potion recipes in Keenbridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Oh, I had no idea it was hers. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Що мені обратно повертати?
Все, вимоглива доставка, я завершив її. І я не отримав левелап. Завдання давай сюди. Тіні крипти, професор, так. Ага, мені потрібна мапа. Давай сюди. Треба ж зробити зіллячко. Привіт, Андрій. Треба зробити зілля. Де це тут? Це не те. А, до речі. Там. Шляпу ж знайшов якусь. Грам зілля? Ні, зілля фокусування, мені здається, потрібно. Бляха-муха. А ну, що в мене тут є? Едурус потрібен і зілля невидимості. Фокусування. А, я можу його зробити. Правильно? Я ж все правильно розумію, що мені потрібно робити. Використати фокусування, використаємо максимальне зілля Едурусу одночасно. Ще разок перевіряємо. Коротше, потрібно ці три правильно взяти. Раз, два, три. Робимо. Блін. Максимальне і фокусування потім. Фокусування перше, максимальне зілля та Едурусу одночасно. А як це зробити, якщо воно ж це не стоїть? Та там по слотах треба розкидувати. Ой, це ще довго її так робити. Це погано, що треба очікувати, поки зілля звариться. Ну там, типу, прикольно, якщо це в класі, там а-ля урок іде, ти вариш, то добре. Ну тут чекати хвилину, тим паче одне там 15 секунд, інше там більше. Треба було якось його цей по-інакшому зробити. Окей, поки воно все йде, так, давай. Де моя ось ця річ? Поки воно там все вариться. Що, 20 секунд ще залишилось. Здавайте темних чеклунів 20 штук. Багнюків. Рецепт особливості спорядження. Захист від амфібій.
Рецепт особливості спорядження. Вовчий захист. Дуельних викликів 5 штук. А до кого дочепитися, щоб в мене були дуельні виклики? А, я поки це роблю, воно на цьому, на паузі стоїть. Що, ну, присядь. Присядь, ну давай. Навіщо тут на меблі ставити, якщо не можна присісти, посидіти, почитати книжку? Так, і що? Фокусування. Зілля фокусування. Випили. Едерусу. Excellent. Зілля і настійки. Давай туди, як Андрій сьогодні ніч пройшла. When Professor Sharp is so intimidating. Чого він лякаючий такий? Нормальний мужик, на доктора Хауса схожий. Розумію. Я сам майже ніхуя не спав сьогодні. How are your assignments coming along? Давай. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Давай подивимось, на що я здатний. Concentrate. Do not let your mind wander. Так, що там? Ага. А, я на Д нажав, все, я зрозумів. Я кнопку просрав. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps Повинні best not краще to go не кидати flinging їх your по classmates коридорах. about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. На зачарованих книгах. Це Depulso. Depulso! Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Так, а ну поверни мені цю річ. Incendio! Accio! Ладно, цей квест я ж виконав його. Отпусти книжку. Так, що там далі по квестах? Плюй камінці, привид нашого кохання, зовнішній, рукоять. Ну все, виходить, що все. Тіні крипти потрібні. Так, що тут? Плюй камінець. Залишаємо ключові на кімнату, коли... я зрозумів, що то було.
Та-та-та-та-та. Ще один ключик. О, я зараз цей... А, ну, в принципі. Зачинено. Ладно, погнали в крипту. Може ще щось знайду так цікаве. I think there would. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А, посікатор. Так, потім плюй камінці потрібно буде ще пошукати. А в мене навіть мишка з рук випадає. Complete the tasks I've given you, and then meet me in my classroom to learn Defindo, the severing charm. It's typically used to cut Дефіндо an чари object, розриву. but can be a Зазвичай powerful їх weapon when використовують, щоб needed. розрізати... Дефіндо. А, це ти мене, да? Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Ну, пойдем, There's a давай. secret Не тільки passage коксу. just here. It's well disguised. Ага. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to Revelio. play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. Да, Never окей, я confide нікому in anyone. не буду розповідати про He's це місце. trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. Більше нічого немає? We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. Гонти сповнені I've never таємниць. heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts Я exactly. теж так A вважаю. spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here.
It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the undercroft intact. Збери крипто неушкоджене. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Так, де вона? А я не бачу. Це Конфінго. Find that a Confringo cast travels... Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it! Well done. Непогано. I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Та в мене своя халупа є. When I head to Насправді. Feldcroft, I'll send you an owl. А давай ще Revelio. разочок. Нічого немає, да? Ну, можна було одразу перекинути мене. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And Що ми маємо herb зілля remedy? разом і I дірколу? recognize that Нормально. voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room.
Sebastian told you, didn't he? You Падла й breathe буду, a нічого не word about this казав. place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Слухай, Щегол. Я одразу на 5-й курс You needn't потрапив. threaten me. Як ти I'm вважаєш, not які в going to мене say anything зв'язки? about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Confringo! На, по потилиці, на ще раз. Будеш ти мені погрожувати. Так, таланти. Потрібні таланти підкачати. Темні мистецтва, основні, так? Да, це потрібно. Все. Зараз одразу розкидаємо спели. Сюди. Та й це сюди. Сюди ми що ми ставимо? Давай, так само лівіосу, підкидання, цю річ, а це сюди поставимо. І так, але... Якось так, нехай буде так. О, вона ще один ключик. Ще один метелик куди, нагору, да? I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Revelio. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. А чого я тебе не можу запалити? Confringo. Вогник. Revelio. А, ось він. Промазал. Напалась. Ай, знов невчасно. That's it. Вдається... Так, а що мені зараз потрібно робити? Що там по завданню? Доручення. О! Хоча з іншого боку, а ну там. Фіг, так, ти мені написала, да? І до мене після уроку. О, професорка Гар. Давай до професорки підемо одразу. Квести, завдання. Так, це вона. Бібліотеку я ще не вивчив. Так, фігу. А де ти?
Так, а що тут відбувається? Нічого не зрозуміло. Так. Ладно, де? Куди мені потрібно бігти? А, там потрібен цей. Revelio. Не потрапити, не потрапити. А як мені по... Де це? Де це ти? Астрономічне. Величні сходи, велика зала. Бібліотека. Моя кімната. Ну... Ні, мені кудись сюди потрібно, давай. Звідти, скоріш за все, кудись потрібно вилізти. Зараз, скоріш за все, я зроблю цей квест, і після того вже піду відпочивати. Revelio. Confringo. Не горить. Accio. Confringo. Так, а ну. Depulso. Недовго. Revelio. Expelliarmus. Lumos. Двері, горшик. Десь тут правильно повинно бути? Да, десь Revelio. Lumos. Де тут? Сюда, де ти? А, ось так. Оп, ще одна сторінка. Багато ще залишилось. Lumos. Revelio. Так, а де це я вже? Я думаю, сьогодні не буде Та я просто, щоб не заснути перед туриком, я вирішив
До Поттера побігати. Та сьогодні, тим паче, я не дуже багато чого роблю, я просто тут по замку бігаю. Намагаюсь зрозуміти, що мені потрібно робити. Попроходити вон сайди, повідкривати всі ці... як їх кажуть, повідкривати всі спели. Як мені туди потрапити? I'd better keep an eye around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Башня астрономії. Так, ну десь тут же повинно. Ви не можете, коли перебуваєте по... Як воно незручно це робити? Так, а що це? Тут нічого не було. Так. Це ж домик Хагрида, правильно? Правильно. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Тут що, ще вище потрібно? Де це... Expelliarmus. Revelio. Можливо, туди? Levioso. Ну точно не сюди. Це якась кімната, боже мій. Який же замудрьоний цей... Revelio. Замок. Awful when they ask you a question though, isn't it? Grubby little faces. Watch the tile under your feet, you'll set off a... І все. Revelio. І більше нікуди йти. Сюди. Каже, після занять зайди до мене. Куди, блядь, до тебе заходити? Revelio.
Турік сьогодні в 16 годині. Якщо нічого не помінялося, якщо всі живі цілі, то о 16 почнемо. Як потрапити до... Я не можу зрозуміти, де воно. Де ця травологія викладається? Чому я не можу вниз подивитись? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. От на цьому рівні десь вона повинна бути. А, ось воно. Revelio. Ти сюди, правильно мені потрібно? Levioso. Так, а ти що там таке? Confringo. Accio. Навіть не потрібно цілитись. І знов я не туди пішов. Оба-на, тут щось є. А як тут... Боже мій. Як все складно з цим Хогвартсом. Revelio. Так, Турик сьогодні о 16, я вже ж сказав, так? Confringo. Це не горить. Accio. Revelio. Ага, щось побачив. Ну, точніше, щось почув, а потім вже побачив. Туди я ніяк не потраплю. Я вирішив по замку просто побігати, поробити всі. Давай як Білатриса. Ай, так неможливо. Revelio. А чого тут сова робить? Так, ну, що, пиздюки? Почнемо, Я не зрозумів. Ага, так, я бачу Слізерін, я бачу... Ага, от. Я все побачив. Де мої учні? Revelio. Я зараз буду розповідати, як потрібно себе вести на уроках. Ти куди полетів? Куди? Чувак? Ти куди, А все, я тебе побачив, куди ти полетів?
То там біля колон туди-сюди літає, взагалі ж неможливо. Ай! Провтикав. Зараз провтикаю. Я казав, що провтикаю. Провтикав, так. Скільки там часу? Ще півгодинки і буду вимикатись, піду поїм. Прийму душ. Ай. І якраз там десь в 3 начало 4 запущу Wild Rift. Трохи VR-чик побігаємо. Пограюсь. Згадаю, що там треба робити. Як треба робити. Щоб потім можна було покоментувати. Не влучив. Ай, та що ти будеш робити? Ключик, давай повільніше, будь ласка. Та я тобі зараз всі крильця пообламую. Та що ти будеш робити? Чому я... Ну, тут... Реакція як у каменя. Просто ляп. Це майже так само, як і воно в перший раз, але в перший раз я не знав, що треба робити, а тут я знаю, що треба робити, і нічого не можу з цим діяти. О, нарешті. Revelio. Тут замок, його відкрити я не зможу. Confringo. Там когось цей вот. Confringo. Revelio. Так, ну все, тут тупік. Туди я потрапити не можу, туди потрапити не можу. Що мені залишається? Вийти сюди. Побігти вниз. І куди ці всі сходи ведуть? You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Revelio. Може мені туди потрібно? Ну от хоч вбити, я не розумію, куди мені потрібно, щоб потрапити до баби, яка варить зілля. Ну і все, я вже тут був. І не раз. Revelio.
Бібліотека, південне крило, величні сходи, так. Тут ні. От воно як. Боже, як це все просто робиться. А я туплю, туди-сюди бігаю, нічого не можу зробити. Де мені взяти отруйну мандрагору? Мандрагору на кількох ворогах одночасно. А в мене є мандрагора? Капуста є. Нема мандрагори. Ще разок. Придбавши насіння мандрагори в ромашки і поганки. Ромашки і поганки. Де вони знаходяться? Правильно. Ромашки і поганки знаходяться ось тут. Магічна бруква. Брутапек. За метеликами. А де ромашки і поганки? Та ні, ну, Хокснет по Чароліт, перукарня, тварини, Майдан, Обоняча голова, зілля Піпіна, Олівандер. Стіплі та сини. Чайна крамничка. Так, а де мені знайти то... Боже мій. Скрині зі скарбами, статуетки напівли... Ну, я не знаю тоді. Цей табір я зачистив. Ти хто такий? Тут нема нічого. Де мені знайти цю мандрагору кінчену? Розблоковано, придбавши насіння мандрагори в ромашки і поганки.
Ну мені лише сюди кудись треба йти. Я не знаю, де ще воно може бути. Полечу сюди. Треба буде прирощувати цю річ. Так, по-перше, забирай це. По-друге, дід, в тебе по-любому повинна бути щось. Спариж, лісового каланчака, зілля фіг, добрива. О, да, я розумію. Тут ще є, нічого нема. Так, тут теж нічого немає. Що тут по накидкам? 31, 33, 36. Ладно, так теж піде. А ну що тут? Фігня якась. Що тут? Нічого немає. Так, нічого немає. Ой, захист вже 101. Let me guess. You're after something fresh. Так, забирай це. You've a good head for business, haven't you? Це забирай, це забирай, це забирай. Це так само забирай, це забирай. No one can say I don't keep a stacked shelf. Тут щось в тебе є цікаве. Hello, be with you in a bit. А де тебе в ромашках можна знайти? Зілля і ромашки. Так, ладно, мапа світу. Та мапа світу дай мені, будь ласка. Так, це Хогвартс. Араншир. Гоксвіт. Пентапонт. Гробниця. Там польоти на мітлах. Нижній Гоксміт. Кінбридж. І все, і більше, ну я більше нічого не бачу. Ну, от тут замок Руквуда. О, там у Руквуда замок є. Болота, болота, окошахи. Кінсбридж. Заборонений ліс, бла-бла-бла. Ну, я не бачу, коротше, я не знаю, куди мені треба йти, щоб його знайти. Давай, Хогвартс тоді. Зараз по сюжетці пробігти. You wouldn't catch me keeping one. Why not? I think it's nice to be able to look back on old diaries and see what you were doing in the past. I keep a diary.
Revelio. Ще щось знайшов. А, так це кімната на вимогу. Так, мені потрібно до діда. Ну, в клас фіга потрапити. Тепер, коли професор Фіг повернувся, я нарешті зможу показати йому відсутні сторінки картографії. Так. А, ось сюди мені потрібно. Да. I was hoping to see you. Здорово, дід. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Так, ладно. Я зараз цей The room квест is called the пробіжу. map chamber, by the way. Потім буду вимикатись. And a portrait of Percival Rackham Саме з awaits us there. Хогвартсом. А Professor ну, стоять. Rackham. I Revelio. look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Та все. Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw давай, stole them from him. Oh, Peeves. П'ятихаточку мені. Revelio. Все, більш нічого немає? Ні, немає. Побігли. І воно не загоряється. To think it was beneath us all this time. Здається, мені діду зараз цей от по сраці надають. Ех, руїни Оракін. Хто грав Warframe, той пойме. This looks promising. Красиво. Дід Ісус, він по воді ходить. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this.
Привіт. Ой, з тебе треба побалакати. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock, should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Окей. Shall we have a look? Міг одразу сказати, куди мені треба йти. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Да, It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Oh. I'll find you at the tower as soon as I can. Я так розумію, на цьому цікавому місці я і буду завершувати стрімчик. Вибачаю за те, що він сьогодні не такий активний. Нічого цікавого немає. Revelio. Але що поробиш? На метлі тут не політаєш. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated Глад situation. закляття – це ефективний спосіб Але спочатку ви маєте виконати декілька завдань. Боже мій, тут стільки завдань мені понадавали. Це потрібно зробити. Лопніть кульки над станцією Гоксміду, лопніть кульки навколо квідичного поля. Ну це можна зробити. От тут Мандрагору я не знаю, де її можна... Ну, я навіть не в курсі. Я зараз навіть в Хогвартс повертаюсь.
А ні, показує, куди йти. Обана, а ну, мандрагора. Так, а ну, отримати отруйну мандрагору. Де я можу її отримати? Давай мапу світу. Так я дивився. Да. Ладно, за мандрагори тоді вже завтра. Ну і все, ну далі по сюжету, завтра все піду робити. А сьогодні, скільки там залишилось? 2 годинки, стартує турнір. Турик по вайлдріфту. 5 на 5 команди, зараз 5 колективів вже зібрані. Ну, можливо, буде 6-й, подивимось. Так, і що я хотів сказати. Ну все, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Діліться з друзями, висилайте гроші, підтримуйте. Все, на все добре, всім дякую за увагу, всім пока-пока.